Смерть однієї людини – трагедія, смерть мільйонів – статистика. Ці слова належать тому, кого нині називають винуватцем усіх трьох голодоморів. Лише за 1933 рік число жертв в Україні перевищило загальну кількість загиблих у Першій світовій війні. Цьогоріч шанувати їх пам'ять прийшло, як ніколи, багато сумчан. Я не буду казати, з яких причин. Можливо, влада, можливо, не влада, але дуже багато людей загинуло безневинно. Діток дуже багато маленьких померло. І тому ми прийшли для того, щоб більше на Україні такого ніколи не повторювалось. Довгі роки статистика замовчувалась, як і подробиці трагічних подій. Втім, зараз історики наводять безліч доказів стосовно замовника й організатора мору. 6 липня 1932 року на нараді в Харкові представники уряду СРСР заявили про вимогу виконання плану колективізації хлібозаготівель. На той час у селах почали вмирати люди. У селян насильно забирали зерно і продавали за кордоном за безцінь. Мені моя бабуся розповідала, як вона за три початка кукурузи, рік за початок, за одну кукурузину рік, вона отримала 3 роки тюрми за те, що її схопили тоді НКВД з тією кукурузою, яка вона несла своїй дитині, моїй мамі. Довгі роки люди були переконані, що найстрашніше позаду. Та в світлі останніх подій в душах українців ожив страх, що історія може повторитися. Ми повинні остановити все це, йти шляхом розбудови нашої України, щоб не повторилися всі геноциди, голодомори. Ми всі надіємося на те, на нашу владу, що в нас все буде добре і хорошо. Померло безвинно мільйони дорослих і дітей. Я в пам'ять про них схиляю голову і прошу Бога, щоб ніколи нікому не довелося від голоду страждати, бо це дуже страшно. Пом'янути загиблих та жити далі, згуртувавшись і об'єднати зусилля, аби трагедія ніколи не повторилася. У цьому українці зараз як ніколи солідарні. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.